Села Августівка та Дружба поступово оговтуються від вибухів на військових складах. Тривають роботи з відновлення будинків у постраждалих населених пунктах. На сьогоднішній день комісіями обслідовано 291 житлове приміщення. Складалися акти, залучалися організації, які готовили дефектні акти, локальні кошториси. На сьогоднішній день третій пакет документів готується, завтра він передається на погодження по домам, на придбання і на відновлення. Відновлювальні роботи у селах, що постраждали від вибухів, виконують за рахунок обласного та районного резервів завдяки благодійній допомозі з інших областей. Ми паралельно з цим подаємо документи до всіх міністерств на отримання коштів з резервного фонду державного бюджету. А ми вже подали два пакети документів. Третє буде подане завтра, і вже залежить від того, як швидко Мінфін опрацює ці документи, і ми отримаємо кошти на рахунках обласного бюджету і зможемо їх спрямовувати там на ту ж школу в Дружбі, тому що це питання номер один, треба дітей повертати на навчання. Сьогодні діти з села Дружба навчаються в Вичнянській школі, туди їх щодня відвозять автобусом. Школу теж поступово відновлюють. Що потребує школа? Заміна покрівлі. Зараз покрівлі вже майже завершують і до кінця тижня вона буде завершена. Заміна вікон, заміна дверей. Розбиратимемо і по-новому будемо ставити перегородки. На відновлення інфраструктури, об'єктів соціальної сфери гроші чекають зі столиці. Але 100 мільйонів, які виділяє держава з резервного фонду, ще не надійшли, кажуть посадовці. Ми подаємо на відшкодування об'єктів соціальної інфраструктури, те, що я вам сказала, на придбання зруйнованих будівель, на придбання квартир, будинків. Ми подаємо на аварійно відновлювальні роботи. Також ми подаємо на транспортні засоби, які були пошкоджені або втрачені внаслідок надзвичайної ситуації, а також зазначаємо втрати сільськогосподарських підприємств. Гроші з резервного фонду державного бюджету в Чернігівській облдержадміністрації очікують отримати вже на початку листопада.